Діти подорожують завжди по найцікавіших місцях культурного життя не тільки Києва та України, а всього світу. Наприклад, сьогодні, прямо зараз, ми знаходимося у аукціонному будинку Сотбіс. І за нашою спиною проходять торги, тому ми так тихо говоримо. Давайте подивимося, хто з українських художників був проданий цього разу і за скільки. Арт-Сіті знову у Лондоні. Ми не могли оминути своєю увагою таку важливу подію, як перший в історії аукціон східноєвропейського сучасного мистецтва Sotheby's – Contemporary East, що відбувся 25 листопада. Цього разу Україну знову представляли вже відомі імена Олег Тістол, Арсен Савадов, Олександр Животков, Павло Маков, Анатолій Криволап та інші. Нова секція одного з найбільших аукціонних будинків Sotheby's Contemporary East сфокусована на живописі російських і східноєвропейських художників, починаючи з 1980-х-90-х років і до наших днів. Арт-Сіті поспілкувалася з головою аукціонного будинку щодо позиції українського мистецтва на світовому ринку одразу ж після торгів. Прийміть мої вітання. Ваше перше враження від торгів? Я дуже задоволений торгами, адже секція для східноєвропейського сучасного мистецтва була запроваджена вперше. Можу сказати з впевненістю, що українське мистецтво втримує свої позиції. Самі подивіться, Арсен Савадов був проданий за більше, ніж 8 тисяч фунтів. Олександр Животков – майже 14 тисяч, що є для нього новим рекордом. Чудова робота Анатолія Криволапа взагалі за 37,5, Тістол – за 22 тисячі 500. Вони всі перевищили верхній естимейт, а це важливий факт. Будете ще проводити подібні торги? Звичайно, нам цікаво долучати нових колекціонерів та випробовувати сили аукціону на нових територіях. І завжди раді бачити українське мистецтво, адже попит на нього зростає. Східноєвропейське мистецтво дуже приваблює молодих колекціонерів, адже воно їм по кишені. Та, що важливо, дуже високої якості. Тож позиції українських митців міцніють та не без активної участі вітчизняних колекціонерів, кураторів, арт-дилерів, таких, наприклад, як Ігор Абрамович, Стейделік Арт Фундейшн, Дмитро Талада Фірташ тощо. Східноєвропейські торги Sotheby's відбулися напередодні знаменитих російських торгів будинку, де раніше традиційно бували заявлені роботи сучасних художників України та Росії. Тепер східноєвропейському мистецтву присвятили окремий сейл. Фахівці будинку Sotheby's реагують на попит міжнародного співтовариства колекціонерів. Нам показало, що прийшло время как-то начать заново заниматься современным искусством России, и оттуда уже пошла идея обратить внимание на остальную часть СНГ. И в марте мы провели выставку, посвященную современному искусству Кавказа и Центральной Азии, которой я занималась, и она прошла очень-очень удачно. И так мы подумали, что надо распространяться, значит, на Восточную Европу тоже. Пришла идея в голову, и, в общем, она реализовалась, потому что нашлись просто замечательные работы, которые составили этот аукцион. А по какому принципу подбирали? Почему Тистол, почему Криволап, почему Савадов? Дело в том, что, к сожалению, невозможно выбрать всех, но показалось, что эти самые яркие звезды на украинской арене. Как часто вы будете проводить теперь Contemporary East Selling? Знаете, аукцион прошел очень хорошо, мы очень довольны результатами. Сейчас прямо после аукциона немножко сложно конкретно сказать, что будет, какой будет следующий шаг, но я думаю, что мы будем развиваться в этом направлении, и это очень хороший первый результат.